Так, шановні друзі, дорога родина, продовжаємо говорити. Я як старший пастух, ну, на природі з інструментом, столиком для обіда, синьою ізолентою, щоб примотати палку, яку зламаю об хребет корови, да, яка буде лізти в чужий город. Але ні, я добряк. Як бачите, ізолента давно в пилі, ще не одмотувалась ні сьогодні, ні вчора, ні третього дня. Ми тут розглядаємо електроніку, поняття не маю, де мої корови повтікали, десь пси за ними дивились, ну, потім буде спроса з нашого Рекса, Джека і Лори, да? Значить, так, знайомимося ми тут іменно з внутрянкою акумулятора і деякі особливості. Дивіться на відео, що вас інтересує, ну, собі в замітку, да, там щось беріть. Я наступне, що наголошу, це всі употужнені акумулятори, якби, це умощнені акумулятори цього от виробника Enhill, корпорації, вибачаюсь, корпорації Enhill на 4 ампер-часа. Тут, на дуже шикарних елементах, на елементах, які себе добре зарекомендували, но все-таки не Samsung, но плата зроблена получше, чим тут, мені здається. Чого того, що тут шунт без номінала? Тут шунт без номінала. Поняв, да? Дивись, тут шунт з номіналом 5000, да? А тут шунт R001. Тут половина оцього шунта. Поняв? Ще в половину менше. Так що на ньому ще менше падає, на самому ньому. А от на транзисторах скільки впаде, ну, треба вже дивитися при колосальних нагрузках, про що в мене є ідея зробити таку, ну, без кришки, звісно, підключитися до цих клем. Дуже класно і чудово. І електронною нагрузкою. Таку зробити нагрузку, щоб можна було прогрузити його на. Ну, коротше, щоб нагрузка могла жерти 100 ампер. От там до 30 вольт 100 ампер, щоб вона могла споживати. Тепер дивись, на цій платі виконано твердотільними конденсаторами. От, оця оцеп, яка тут електролітом. Якісним. Якісним електролітом. Замітьте, що там пише, да? Ну, електролітом. Кнопочка якісна, ці ще лучше. Ці ще лучше. Це якісна кнопочка. Діодики. Залито все таке було поліуретаном. Так як і тут. Аналогічно. Согласен, шикарно. Дивись, як умощненная. Тут цвітмітом. Цвітмітом плюсова шина, як умощненная. І звісно, що супресор стоїть. Про вибруси, електричні вибруси. Ну. Напруги ніхто не відміняв в житті. І вони можуть зробити нам просто казкову біду, вибивши наші транзистори або ще якось, не дай Бог, цепь. Тепер так, ці всі акумулятори керуються і управляються мікропроцесорами AFM8116C або AFM8116L, як в якому, я думаю, різниці нема. Всі вони програмуємі. Всі вони повністю самостійні. Ну, дивись, от, щоб вивести отакі ж параметри, тут ще є якась там мікросхемка, не буду вже з неї здирати. Тепер дивись, що мається на увазі, залито, що дуже хвалюю, якщо тако залито. Не термо, от вивідні, от ще оце залий, ще оце залий. Тут навброд, в відкритому стані напруги нема. І зараз тут напруги нема. Розумієш, ні? І зараз тут напруги нема, дивись. Дивись, про що я кажу. То є відкриті частини. Все-таки вони, ті три лапи залиті не до самого верха. Да? Може бути таке, що десь там зібралась волога, вай-вай, біда. Ну, якщо ти будеш працювати, то та електроенергія і так буде ходити в відповідних колах. Але, повторюсь, в відкритому стані, тобто коли є нагрузочка на клемах, отут між оцим контактом і оцим відрізаним колектором, сюди йде мінімальне супротивлення цієї шини. Тепер дивися. На клемах. Дивимося, да? На клемах, типу, напруга є. Дивись. Напруга на клемах є. Хорошо. Дивись, на клемах напруга є, да? І N-канальний польовий транзистор на затвор. Напруги нема. Другому напруги нема. Повторюсь, тут напруга є на виході. Я про що вас хочу сказати? Тут задумана дуже цікава система якимись транзисторами.
Сюди подається напруга, щоб оприділити схему, нагрузку, підключення, оприділити себе, якийсь елемент, який буде споживати цю електроенергію. Потім, якщо нема короткого замикання, моментально відкривається транзистор. Це ще можна взяти на осцилограму, в запис даних таку зробити, і якби вставити його в інструмент, коли він там появиться. Так, мінус, на затворі має бути плюс. Тьфу ти. Брешу. Затвор не тут, затвору тут. З цієї сторони затвор. О. В общем, тут от саме чисто 6 ампер-часовий акумулятор. Тут теж мінус. Все хорошо. На плюс у нас. Не понял. А, ну да-да-да, це ж мінус. Дивись. На затворі у нас нема. Отут затвор. Да-да-да-да, того, що водорезистор, поняв? Я щось збився, водорезистор. Як то так дивиться, то з правої сторони, от, затвор. Дивись, напруги на затворі плюсової нема. Яка має відкритий мінусовий транзистор. Ну, N-канальний. На клеммах напруга є. Дивись, на клеммах напруга є. Угу. Мінусовий затворний контакт. Напруги нема. При мінімальній нагрузці на даний акумулятор на затворі появляється 13 стабільних 13 вольт. Бач, нема, а на клеммах є. А? На клеммах є, а на затворі нема. А? Як тобі такий Ілон Маск? Отак от. Так, значить, про що я то хочу сказати вам, намікнути про те, що ці плати. Що говорить за якість плати? Ще один із показників якості. Це те, що тут не зроблено резисторними зборками набраний шунт. Хай навіть на дуже малий CO і на 10, але він буде нагріватися. А тут єдиний гріючийся елемент, взагалі всі гріючися, можливо, в подальшому елементи, вони зроблені охолодженими. Для них придумане підсилене охолодження. Тепер далі по корпусу. Так, дивіться, ревізія плат. Дуже собі заповніть і дивіться уважно, це 21-го року акумулятори, плата 19-го року, через розробку, 5-го місяця 22-го числа. 3 ампер-часа. Вона йде і на 3, і на 4 ампер-часа. Версія 0.4. Хорошо. Тут у нас версія йде під 5,2 ампер-часа. В системі Power Exchange. 19-го року, 12-й місяць, поняв? Все в 19-му році, це продумувалось і зробилось. Тут під 18 вольт, 6 ампер часов, 0,4 ревізія. 19-й рік, 5-й місяць, 22-го число. 19-й рік, 12, 18. Угу. Передивись, всіх них є термодатчик, який спрацьовує чітко. Термодатчик в даних акумуляторах стоїть. Ще один нюанс. Забув. Термодатчик тут стоїть по плюсовій клеммі. Крім старих образців, в них іде між акумуляторами, ну там на банках. От. Тут, значить, іде на плюсовій клеммі термодатчик. Тут на плюсовій клеммі, зараз розберемо, глянемо. І тут іде термодатчик на плюсовій клеммі. От. І нижній. Ця буде холодніша, менша. Відстань. Дивись, значить так, плюс у нас умушньоний. Ну, електропровідним, я думаю, що лужоно мить. Так і може пластинками. Все правильно, все шикарно, самий контакт. Все хорошо. Елементи 21700. Корпус зроблений таким конструктором, з таким бампером, да? Получається. Вот. Ну, дивись, прилягаюча частина до нього. Немає ніякого зуба або паза, щоб вставлятися сюди, а то сюди. Поняв? Тут нема ніякої такої мочалки на всіх контактах, щоб них закрити як, ну, трохи від вологи. Бо тут чуть-чуть пару пилинок, я думаю, можете замітити. Він вже трошки попрацював. З цієї сторони теж такий от бампер зроблений. Частини між собою сходяться отакими от штифтами, да, пазиками. Находять друг на друга. Відповідні штифти тут. Це хорошо. Ну от нижня частина
Немає такого, не буду я обманювати і ну, перехвалювати Енхель, якщо тут був би зубчик, знаєш, то було б ліпше. Дивись, в 5-амперчасовому акумуляторі кришечка має отакий формат, да? Заповнили, так? Да? В 6-амперчасовому і в 4-х отакий формат, так? Да? Хорошо. Дивись, про що я кажу, 5-амперчасовий акумулятор має отаку штучку одну, інтересно. Теж з трьох частин вони збираються. Дивись, яку він має штучку. Він має отакі зуби. Такі зуби. І отаку ще наставлячку. Щоб ти не помилився, да? От, літьё під плюсовий термодатчик. Ну, на положительному кінці. Тут елементи живлення 2065. Фірми Ten Power. Високотокові. 45 ампер віддача кожного. От, так регламентує виробник. От, терморезинка. Бляшка. Не то, що там, да, ну його в баню підведемо до плати, а там вже заберемо тепло. Ні, вони ще напаюють таку штуку, ставлять через термозинку. І от таким чином позбавляються від нагріву, можливого нагріву, коскорі всього, що нема. І от я прошу. Тут йдуть такі зубчики, які попадають в дані. От. Поняв? Дивись. Оп, оп, поняв? Воно лучше, плотно, крепко сидить і здорово. Так, зварка в цій стороні абсолютно така сама, як і в цій, де я вам показав термодатчика, так що нема смисла відкривати цю сторону. Ну, плата, по моїй думці, чого ліпша, ну, так само це було залите. Того, що якісний шунт, вказані дані шунта, так само залиті ті контакти, на яких постійно присутствує напруга. Роблять вони, ну, так сказати, зашиті, вони одинаково. Щоб включатися лише, ну, при початку якоїсь нагрузки, розумієш? Спочатку якоїсь нагрузки. Тепер дивись, дані елементи живлення. У нас є Samsung 40T. SDI, оригінал, все таке. Елементи живлення 21700. Ну, типу розмір. Тобто 21 діаметр на 70 мм довжини. Цей корпус вже має отакий от пазічок. Да? Бачиш, як входить. Ну, тут отак от, все рівно і плоско. Хоча тут зразу ніяка вода чи щось таке не зайде, того, що він закритий свій корпус, все чітко якісно, то я подламав на свій страх і риск оцей корпус. Тут вказано, де плюс, де мінус, полюсовка, тобто як складати його, і отакий теплоотвод. Це, як то кажуть, імпровізірований або зразу зроблений теплоотвод на місці. Дивись, 6-амперчасовий акумулятор, я вже думаю, ми розібрались, да, що він дуже шикарно зварений, і він на сірих елементах, які мені не вдалося розпізнати. Тому тут є такий ось штрих-кодик, але його мені не вдалося розпізнати. Сірі елементи живлення. Я думаю, що тут 30T. Ну, треба ще колись буде одірвати і запаяти це все вдома. Тож, такий ось теплоотвод, корпус зроблений, позначено плюс-мінус, термопара виведена, і все дуже супер. Тому і люблю, і поважаю Енхель.